знову новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про найважливіше. Цієї доби лікарі швидкої в області 482 рази виїжджали на виклики. У Тернополі – 174 рази, а за ніч – 86. Вчора ввечері у Тернополі бригада швидкої виїжджала на вулицю Дорошенка. Там була бійка. У 23-річного хлопця травма голови. Його госпіталізували до травмпункту. У селі Березина Кременецького району о пів на першу ночі 44-річний чоловік скоїв суїцид. Помер до приїзду швидкої. І також медики виїжджали на виклики до людей, у яких були розлади серця, аритмія, приступи астми, судоми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І далі маємо позитивну інформацію. За вихідні у Тернополі народилася 41 дитина. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 23 немовлят – 10 хлопчиків і 13 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 18 діток – 10 хлопчиків і 8 дівчаток. Про це розповіла акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І нагадую, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Бульвар Куліша, 11, вулиця Симоненка, 10. І також з 9 до 14 години не буде електропостачання на вулиці Тбілійська. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому в мене все. До зустрічі за півгодини. Побачимось.